минулого року у Смілянській міській лікарні створили власний кабінет комп'ютерної томографії. Нині він вже активно функціонує. Діагностику пацієнтів проводять з допомогою нового апарата 2021 року випуску американської фірми «Оптіма». Саме дослідження – це оце на цьому закінчується. Зараз програма обробить масив даних, потім вона перекидається, це робоче місце лікаря, так сказати. Можна предварительно в нас подивитися, чи є інсульт, чи перелом, ну якісь, що новини. Травматолог, лікар може прийти. Потім це все скидається на опис в Київ, нас київські лікарі описують, і вони вже потім нам опис видають з остаточним якимось діагнозом. Це ось до нас вчора поступав пацієнт без свідомості, ну, не зрозуміло, що з ним, а знайшли його на вулиці. Зробили КТ, ну тут одразу видно, що у людини гематома, крововили в мозок. Відразу зв'язалися з нейрохірургами, ну, тобто пришвидшує диференціацію діагнозу. Діагностика допомагає лікарям не лише правильно встановити діагноз, а й вирішити, яких вузькопрофільних спеціалістів варто залучити до лікування хворого. Поки, розповідає керівник медзакладу, обстеження проводять лише хворих, котрі перебувають на стаціонарному лікуванні. Стаціонарним пацієнтам КТ проводиться безкоштовно, всі зони, які потрібно. Єдине, що для амбулаторних пацієнтів поки що у нас затримка йде, немає безкоштовного КТ, але ми затвердили вже тарифи на тарифікаційній комісії, пройшла процедура оприлюднення тарифів, найближчим часом ми ставимо термінал, і ті амбулаторні пацієнти, які матимуть бажання отримати платну послугу амбулаторного КТ, без проблем це зможуть зробити. Вартість КТ буде значно нижча, ніж приватного. Направлення обов'язково від сімейного лікаря? Якщо це платна послуга, не обов'язково. А що стосується стаціонарним хворим, то всі 100% стаціонарних пацієнтів, які потребують КТ, отримають його безкоштовно. Направлення по стаціонару не потрібне, лікар просто в історії хвороби робить запис, яку ділянку потрібно зробити, і наші рентгенлаборанти проводять обстеження. Лише від початку січня цього року у кабінеті комп'ютерної томографії Смілянської міської лікарні обстежили понад 150 хворих. В основному пацієнти, які поступають, це інсульти, інсультів дуже багато, це, я рахував, це десь 60% всіх досліджень – це інсульти. Потім травми, після ДТП чи якісь уточнюючі дослідження можна зробити на КТ, краще видно. А також ковідні, це легені. Саме дослідження КТ – це, звичайно, апарат дуже хороший, без нього неможливо поставити такі діагнози, які ми зараз ставимо. Тобто це як такий інсульт, ти відразу бачиш, чи він є, чи, можливо, тільки починається. Це дає, так сказати, вікно часу, щоб уникнути якихось послідствий. Можна більш точний поставити діагноз і більш за короткий термін. І швидше надати невідкладну допомогу. Особливо, коли у нас травми, всі аварії, вже не потрібно чекати якісь, а зразу видно травми. Переваги комунального КТ вже відчув і безпосередньо сам Олександр Озірський, оскільки він є практикуючим лікарем-травматологом. Дуже класно зараз з приводу черепно-мозкових травм і з приводу інсультів. Те, що ми стикаємося, травматологи більше черепно-мозкові травми, ургентно. У нас КТ працює зараз в день в повному обсязі і в нічний час чергування на дому, тобто в будь-який час рентген-лаборанти приїжджають, роблять обстеження, все, і ми чітко можемо зрозуміти, наскільки нам терміново потрібно брати операційну там чи консультуватися з нейрохірургом. Невдовзі спектр послуг у кабінеті комп'ютерної томографії Смілянської міської лікарні планують розширити, доповнивши обстеженнями з контрастом. Це дозволить проводити КТ черевної порожнини, хірургічних, гінекологічних патологій тощо. Проте команда лікарів та адміністрація закладу обіцяють не зупинятися на досягнутому і надалі планують впроваджувати нові технології, що дозволять покращити якість медичних послуг, які пацієнти зможуть отримати в Смілянській міській лікарні.